Ну що ж, друзі, традиційно ми повертаємося до вас і вже не самі з нашим гостем. Всесвітній день вчителя відзначається сьогодні. І з цього приводу до нас завітала Оксана Фрачка. Викладач історії в Ужгородському торговельно-економічному коледжі. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, зі святом вас. Дякую. Ну, знаєте, от відразу нам розкажіть, будь ласка, що спонукало вас стати вчителем? От чи була це мрія дитинства, чи все ж таки воно вже десь у більш зрілому віці виникло? Ну, насправді, якщо чесно, я завжди була переконана, що вчитель – це не моє. А все життя, я там всі 11 класів, я була твердо переконана, що школа і я – це різні речі, тобто туди працювати я точно не прийду. Так було до 11 класу, коли я зацікавилася історією, потім я пішла на історичний, ну, а вже звідти, за такими обставинами, за випадковістю, я потрапила на роботу до коледжу, де працюю зараз. І все ж таки, от я знаю, що вже не перший рік ви там працюєте, чи вирішили ви вже для себе, що це ваше? Історія – це моє, однозначно. Історія – це те, що я люблю, те, чим я живу. І мені подобається ділитися тим, оцею пристрастю свого життя із студентами. Тому, напевно, викладання – це все ж таки моє. От зараз вже на 8-му році своєї роботи я можу сказати, що викладання – це таки моє. Як, на вашу думку, змінюються студенти? Ну, от я думаю, не одних ви вже випустили. От чи помічаєте якісь їхні відмінності? От чи важче їх стає десь зацікавити? От у сучасному світі гаджетів, наскільки важко до них достукатися? Я завжди порівнюю студентів насамперед із тим, якою я була студенткою, якою я там була школяркою. І однозначно різниця є. Зацікавити їх важко. Зацікавити важко, тому що вони не бачать якоїсь потреби. Завжди звучить питання, для чого? А тим більше, для чого нам та історія? Оксана Васильівна, про що ви тут? Тобто, насправді, досить складно іноді буває пояснити їм і достукатися, що насамперед, успішна людина, вона має бути багатогранною, вона має бути загально обізнаною, вона для того, щоб бути конкурентоспроможною, повинна бути обізнаною у різних сферах. Це не означає, що вони будуть спеціалістами з історії, але ну, певний рівень знань нам потрібен. Мені здається, що конкретно у цьому випадку варто задати вчителів математики, яким дуже часто дорікають, пишуть, чи там десь синус, косинус, тангенс, котангенс, як мені це знадобилося в житті. От все ж таки історія набагато більше, так, я зрозуміла, десь в житті потрібна. Ну, історія – вчителька життя, історія – магістра віта. Звідки я це знаю? Цікаво, так? Я вважаю, що історія насамперед, вона повинна вчити мислити, аналізувати, мислити, робити висновки. Це те, з чого я починаю пояснення, на що ми зібралися на ту пару з історії, що ми там будемо робити. Адже в історії завжди є причини, є наслідки. І от ці знання, вони потрібні потім в житті. Діти не запам'ятають основні якісь там битви, революції, вони забудуть імена. Але принцип логічного мислення, аналізу подій і висновків, він залишиться. Тому це одне з основних завдань, насамперед, не тільки ознайомитися з історією України чи всесвітньою історією, але і розвивати в них вміння логічно мислити, будувати думки свої письмово, усно, відповідати, говорити. Як все ж таки знайти підхід до студента? Це буває дуже, дуже складно, і іноді треба говорити з ними, напевно, їхньою мовою. Дуже складні якісь конструкції, дуже складні фрази, вони часто не допомагають, а навпаки, створюють в аудиторії таку атмосферу сонну, незацікавлену, вони знову ж таки звертаються до своїх телефонів, там цікавіше. Іноді доводиться пояснити на простих якихось речах, на зрозумілих їм, на прикладах з сучасного, наприклад, життя, на тих речах, які близькі їм. От, такими способами. Порівнюючи історію минулого, сучасного, запитуючи, що їм цікаво, то різні підходи. Ну, на жаль, не завжди це теж виходить. Що взагалі цікавить от сучасних студентів? Гаджети, телефони,
Що їх цікавить? Їх цікавить, як далі себе реалізувати. Насправді, основна проблема, чому вони не хочуть іноді вчитися, це те, що вони не вбачають перспективи у цьому навчанні, тобто вони не знають, куди потім з цими знаннями і з цими своїми навиками піти. Тобто, кому вони потрібні? От оце одна з головних проблем. Чому в учнів, у студентів втрачається якийсь ентузіазм? Вони вчаться, а потім виникає проблема, де їм влаштуватися і кому вони потрібні? От такий невеличкий бліц. Буду задавати питання. Ваша думка, треба чи не треба така риса сучасному вчителеві? Інтелектуальний? Звичайно. Креативний? Так, однозначно. Вимогливий? Ну, з цим головне не перебільшити. Так, вимогливість вона повинна бути. Але діти різні. І хтось більше гуманітарій, хтось більш схильний до точних наук. Ну, я теж гуманітарій, я розумію. Я розумію тих, хто більше любить математику. Тому вимоги мають бути все-таки різні. Тобто підхід до студентів от за півроку, там, за рік, ми їх вивчаємо і зрозуміло, що підхід до кожного з них повинен бути різним. Об'єктивність. Так. Ну, суб'єктивний фактор не можна виключити, тому що всі ми люди. Всі ми люди, і так само вони нас сприймають теж. Один викладач подобається, інший не подобається. Але максимально об'єктивно і справедливо. Тому що діти відчувають, вони дуже гостро відчувають несправедливість. Вони відчувають, коли їх несправедливо оцінюють, вони відповідно ображаються, їм потім не хочеться вчити твій предмет, якщо ти будеш там занижувати оцінки або навпаки когось там більше хвалити. Тобто об'єктивність вона повинна бути присутня. Компетентність. Так. Емоційний чи може бути викладач? Однозначно, тому що я дуже емоційна. Викладач повинен бути емоційним, тому що прийти і просто відчитати, відговорити, ну, це можна просто прийти в пусту аудиторію і відговорити. Якщо ти не живеш цим, якщо тобі це не подобається, якщо ти не хочеш передати студентам ці знання, то звичайно, ти прийдеш і просто будеш там щось собі там підніс, там читати з листочка чи говорити. Студенти мають відчувати, що тобі це подобається. Інакше їм це не буде подобатись, їм не захочеться навіть слухати цей предмет. Тобто емоційність має бути. Жорсткість. Ну, тут, знову ж таки, неоднозначно. Я за те, що контроль повинен бути, тобто, але, знову ж таки, не перебільшуючи. Відповідальність вчителя перед студентами. Тобто, ми часто говоримо, що студент має відповідальним бути перед навчальним закладом, перед викладачем. Чи має бути викладач от перед студентами відповідальний за свою роботу? Звичайно, тому що завдання основне вчителя, викладача – прийти і вчити. Тобто завдання – навчити дітей. Я думаю, що це має бути така взаємна відповідальність, взаємний зв'язок студентів і викладача. Без нього, в принципі, неможливо. Тобто я можу старатися, але якщо в них немає теж відповідальності, розуміє того, що вони мають це вивчити, то зв'язку не буде. Тобто вона має бути взаємна. Взаємна відповідальність, взаємна повага, бажання чути одне одного. Такий якийсь діалог повинен бути присутнім. Принциповість викладача? Ну, напевно, так. Має бути. Викладач, як і студенти, має право на помилку, я вважаю. Принципова позиція в якихось життєвих питаннях – це важливо, і важливо навчити студентів теж її відстоювати. Але я завжди кажу про те, що ні студенти, ні викладачі не можуть знати абсолютно всього. І людина може помилятися, викладач теж може чогось не знати. Чекати, що викладач прийде і буде знати на 100% відповідь на всі запитання – неможливо. Якими рисами взагалі не має володіти людина, яка хоче пов'язати своє життя якраз з викладацькою діяльністю? Ну от я, наприклад, відразу для себе вирішила у свій час, що це не моє. Дуже емоційна і занадто все приймаю близько до серця. І плюс люблю покричати. Ну що вже тут робити? От які риси дійсно от людина має забути про цю сферу? Ну, мені здається, це мають люди, які не повинні в цій сфері працювати, це люди, які не вміють і не хочуть будувати якийсь діалог, спілкуватися. Тобто люди, які не здатні до такої комунікації. Люди, які є безкомпромісними, тобто вони не здатні до діалогу з студентами. Тому що, як я вже сказала, викладач може помилитися. І головне – вміння визнавати помилку, головне – бажання чути іншу сторону.
Тому що оця взаємна відповідальність, вона потребує викладача не лише навчити студента, але вона вимагає від нього вміння чути його і розуміти, що цьому студенту потрібно. Тобто іноді, коли ти розказуєш якусь тему, то ти розумієш, що студенти хочуть чути ще відповідь на якісь інші питання. Тобто вони взаємопов'язані, але вони інші. Тобто треба вміти комунікувати. Деякі люди до цього не здатні, в деяких людей одразу якась така негативна реакція. Я чомусь була переконана, що от саме тому школа мені теж не підійде. Але пропрацювавши, я зрозуміла, що мені подобається те, чим я займаюся, тобто мені подобається насамперед предмет і спілкування з студентами. Чи повинен, на вашу думку, вчителя, викладач бути таким своєрідним другом для студента? Можливо, десь порадити, навіть поспілкуватися, можливо, десь на таку тему, яка не має стосунку до навчання. Іде ця межа, от вона обов'язково має бути, так? Межа, так, межа, звичайно, повинна бути, але я думаю, що відносини такого більш неформального характеру, вони все рівно присутні. Наприклад, от я академ-наставник групи, у мене є група, тобто ми з ними їздимо десь на екскурсії, ми з ними ходимо. Спілкуємося в соцмережах, обмінюємося коментарями, обмінюємося якимись враженнями. Тобто це повинно бути, тому що викладач це не лише людина, яка прийшла і читає лекцію, це не лише людина, яка вчить, з нею можна спілкуватися. Тобто викладач не лише живе оцією роботою, в нього є інші інтереси. І дуже часто саме ці інтереси, якісь зацікавленість викладача, вони перетинаються з студентськими. І тому є багато інших тем, про які можна говорити, про ті ж книги, про ті ж фільми, про якісь поїздки. Тобто викладачі такі ж люди, і з ними так само можна спілкуватися. Ну, але, звичайно, це не має переходити якусь там межу, тобто щоб студенти використовували це потім, ну, як такий засіб маніпуляції. От ми вже якраз говорили трохи про якісь поїздки. От взагалі, хороше дозвілля, наскільки воно впливає на хороше і грамотно організоване дозвілля, якраз от студентське, між собою і з викладачами, наскільки воно сприяє і допомагає студентам у навчанні? Студенти у поїздках, студенти в час екскурсії, вони відкриваються абсолютно з іншої сторони. Тобто відпочинок. Це не ті діти, які сидять в аудиторії, які приходять до тебе там здавати якусь самостійну, які приходять, які щось пишуть. Це абсолютно інші люди, тобто вони по-іншому зовсім відкриваються. Це є можливість поспілкуватися в неформальній якійсь такій обстановці, поговорити, краще їх зрозуміти, тому що ти кудись їдеш, ти довго їдеш, ти можеш з ними спілкуватися. Потім гуляєш і ти бачиш насправді іншу сторону їхнього життя. І це чудово, це дає можливість краще розуміти і можливість потім краще будувати якийсь свій діалог з ними і на заняттях. Тобто ти вже знаєш більше про них. Ще Євген хотів задати питання. Так, чому саме історія? Мене цікавило, от не українська мова, не англійська, ні інший якийсь напрямок. Чому історія? 11 років я готувалася бути лікарем. Дивно у такій родині. Ну, я готувалася бути лікарем. В 11 класі я пішла навчатися до Малої академії наук на секцію історії. І там у мене була чудова вчителька Наталія Дмитрівна, і вона якось настільки мене захопила цим, я зрозуміла, що це цікаво. Потім я провчилася 5 років в університеті, і я зрозуміла, що історія мені подобається. Тобто я не була впевнена, що я піду викладати, я не знала конкретно, в якій сфері я буду працювати з цими своїми знаннями, але я зрозуміла, що історія – це те, чим мені хочеться жити. Ще хотіла трохи порад для батьків у плані, от якраз, ви вчитель, ви викладач. Дуже часто от діти закінчують школи, і батьки десь на них тиснуть. Іди вчитися на те, іди вчитися на те. От ми щойно почули вашу історію, ви готувалися, і, можливо, вас готували, що також варто, напевно, врахувати, стати лікарем, але все ж таки ви обрали інший шлях, історію повністю протилежний. Тобто, наскільки важливо не тиснути на дітей, обирати не те, що їм до душі. І самостійний вибір дитини, так, наскільки він є важливим. Я часто питаю студентів на перших заняттях, коли ми знайомимося, про те, чому ви сюди прийшли. Тобто, хто вас сюди спонукав прийти? Друзі, кохання, батьки самі обирали, просто прийшли. Ну, тобто, завжди є різні варіанти. І досить часто я чую про те, що батьки обрали, ну і, в принципі, були не проти самі діти. Я вважаю, що має бути теж діалог. Завжди треба слухати те, про що говорить дитина.
Нам, вчителям, треба слухати, і батькам. Коли ми говоримо про цю відповідальність там, викладача перед студентом, студента перед викладачем, є ще відповідальність батьків, є ще взаємозв'язок. Тобто без цієї третьої ланки наша робота теж неможлива. Тому що якщо батьки не цікавляться тим і не пробують почути думку дитини, що вона насправді хоче, якось скерувати чи порадити в формі поради, а не наказу, тоді, знову ж таки, приходять студенти і потім вони кажуть, а мені це не подобається, от я сюди не хотів, але мені сказали, що треба, мене там батьки привели. Це рідкі випадки, але все рівно вони бувають. Тобто мені здається, що має бути теж, має бути бажання від батьків чути і має бути вміння побудувати цей діалог. От хотілося відразу почути про успішність цих дітей. Тобто, чи показують вони якийсь нормальний результат, чи все ж таки вони ходять, відвідують цей навчальний заклад виключно для того, щоб отримати якусь свою задовільну, так би мовити, оцінку і піти. Тобто, чи реалізують вони себе у цій сфері? Це буває по-різному, абсолютно залежить від конкретного студента. Іноді дитина, яка приходить без особливого ентузіазму, насправді потім їй починає подобатися, вона починає вчити вже свої спеціальні предмети, наприклад, у нас, і вона розуміє, що це її, тобто, що їй цікаво, що вона хоче в цій сфері працювати. Тобто, все обертається зовсім по-різному. А є ті, хто йдуть із бажанням вчитися, але потім розчаровуються, розуміють, що це не їхнє. Ну, так буває теж. Ох, знаєте, хотілося б ще, щоб ви щось побажали своїм колегам у сьогоднішній чудовий день. Терпіння – це ми однозначно розуміємо. Насправді не терпіння, тому що терпіння в мене завжди асоціюється з чимось таким, це така, терпіти треба те, що тобі не подобається. Uh-huh. Якщо тобі не подобається робота, чому ти на неї ходиш? Тобто не терпіння, витримки, розуміння, взаємоповаги і хорошого настрою, з яким треба приходити на роботу, і хорошого настрою, з яким треба йти з роботи, я сподіваюся. Ех, чому я люблю День вчителя? Тому що я можу прийти до пані Оксани і поїсти цукерку. Це моє одне з найулюбленіших свят, і це ми абсолютно не приховуємо. Долучаємося до усіх вітань, до усіх цих приємних слів. Насправді ця професія дуже важлива. Без вчителів не обійтися. Хто, як не вони, пояснять, хто, як не вони, навернуть на шлях істини. Любіть, поважайте своїх вчителів. Ну і якщо маєте до цього хист, обов'язково обирайте собі як майбутню професію. Так, прощаємося з нашою гостею. Нагадаю, Оксана Фраєчка сьогодні була в нас в гостях. Спілкувалася про вчителювання, викладання, взаємозв'язок, взаємопорозуміння між студентами, викладачами, батьками. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. Після 9-ї години традиційно повернемося на наш ефір на телеканалі М-студіо. Тож не перемикайтеся, попереду найцікавіше.